Боїнг виплатить 100 мільйонів доларів сім'ям загиблих в авіатрощах літаків 737 Макс. Це жертва аварії повітряного судна, яке розбилось торік восени в Малайзії та цьогорічної в Ефіопії. Загалом 346 людей. Представники Боїнг також пообіцяли співпрацювати з місцевими урядами задля допомоги регіонам, де сталися ці катастрофи. Як відомо, у програмному забезпеченні моделі літака 737 Макс виявили дефекти, які дезорієнтували пілотів. Через це експлуатацію таких лайнерів заборонили до усунення неполадок.